Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго дня, героям слава. Ви знаєте, хочу спочатку поговорити про те, що мені чому, як мені здається, недостатньо часу приділяють, в тому числі в українському медіапросторі. Ми бачимо, що от високий представник Євросоюзу зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель, здається, майже живе в Україні. Ми бачили, що він відвідав Одесу. Ми бачили, що був його брифінг. От зараз, як я розумію, під його певним головуванням проходить Рада міністрів закордонних справ ЄС, так? Тобто ми можемо це побачити. А що це означає? І, в принципі, наскільки впливовою особою є пан Борель? Ну, знаєте, у нас просто ще такий інформаційний простір, який орієнтується на якісь гучні заяви. З візиту Бореля не так багато висмикнеш красивих заголовків. Це не так, як в Словаччині перемогла проросійська партія, тепер українська підтримка України під загрозою. Обов'язково про це поговоримо трошки пізніше, так? Так, так. А тут все нудно. Борель каже, місце України в ЄС, і все таки, місце України в ЄС, та окей, хорошо, добре. Але насправді, і те, що Борель перебуває тут, і ці його заяви, хоч вони не є такими яскравими, але вони є важливими. Він прямо каже, що ми тут, коли він був в Одесі, він говорив про те, що я тут особисто знаходжуся для того, щоб там показати, що підтримка України не згасає. Ми бачимо всі злочини Російської Федерації, як вони намагаються знищити портову інфраструктуру, поставити під загрозу гуманітарну місію України, створити продовольчу кризу. Тобто це все не ігнорується, всі бачать, хто це робить. Дуже важлива і подія, яка відбувається в Києві, це безпрецедентна насправді історія, це дійсно мало. Насправді говорить, вперше усі 27 послів країн Європейського Союзу зібрались, послі 27 країн Європейського Союзу зібрались вперше не в країні, яка є членом Європейського Союзу. Це дійсно такий видатний момент і для цієї організації, і для нас. І це не просто якась там така достатньо, скажімо, формальна історія, формальний захід. Це все ж таки хоч це і має достатньо серйозне символічне значення, але я певен, там дуже багато практичних моментів будуть обговорювати щодо членства України. Тобто певна аналітика того, що вже було зроблено, що ще має бути зроблено. Ну і також спільне продовження напрацювання спільних рішень щодо протидії Російській Федерації, там впровадження нових санкцій, обговорення тих викликів, з якими зараз ми продовжуємо стикатись, тому що Росія також, на жаль, адаптується до і санкцій, і до протистояння їй. Вони намагаються також вигадувати все нові якісь важелі впливу для себе. І тому нам потрібно постійно перебувати в комунікації. І я гадаю, що це дійсно важлива подія. Пане Максиме, вибачте, що перебуваю у вас. От ви сказали так про те, що ця зустріч Ради ЄС, коли зустрічаються міністри закордонних справ Євросоюзу 27 країн, що це не просто формальність. І так, ми розуміємо символічність того, так, що вони приїхали саме до Києва, але, скажімо так, а що ми можемо отримати від цієї зустрічі, давайте так, в такій дуже практичній, цинічній, можливо, навіть формі, якщо про це поговорити. Ми розуміємо, що Київ зараз є, вибачте, знову за цинізм, такою модною локацією, так, можна продемонструвати, що ви не боїтеся російського агресора, що ви приїхали, незважаючи на всі загрози, які зараз є в Україні, які Україна переживає щодня і щоночі. Але з практичної точки зору, що це може бути? Це, я гадаю, про що я вже почав частково говорити, це можливо якесь поглиблення санкційного впливу на Російську Федерацію, тобто виявлення тих ще напрямків приватного сектору, на які варто вплинути. Це також закріплення тієї позиції, що країни Європейського Союзу не підуть на поступки. Це одна з найважливіших моментів, те, що чого Росія хоче своїми терактами проти портової інфраструктури досягти, це вибити для себе якісь послаблення санкцій, можливо, тобто вони не хочуть там, це не мова там про те, щоб здати, але давайте почнемо там послаблювати санкції, можливо, там аграрно-промислові, ще щось. І це один із важливих моментів, який
може бути визначений, що жодних поступок терористам не буде, це один, і що потрібно ще розробляти якісь важелі, це два. Ну і звісно ж, можливо, вже мова про якусь конкретику щодо термінів того, як Україна, як довго Україна буде проходити процес інтеграції в Європейський Союз. Я тут не є там страшенним оптимістом. Я не вважаю, що це там питання одного-двох років, тому що нам дійсно є над чим працювати, не тільки над формою, як це у нас дуже добре вміють, але і над змістом. Але перепрошую. Так, пане Максиме. Ви знаєте, ну от ви сказали про те, що ви не є супероптимістом в плані того, що дійсно Україна зможе приєднатися до Європейського Союзу, як деякі наші чиновники кажуть, протягом 2 років. І в принципі ми це розуміємо. Єдине, що також треба доносити цю інформацію, в тому числі до українських громадян, щоб не було цих розчарувань, так і в тому, що нас там кинула Європа і так далі, бо є багато внутрішньої роботи. Але слухайте, знаєте, про на що я звернув увагу? Більше того скажу, не те, що звернув увагу, а не зміг знайти відповідь. Якщо говориться про те, що 27 міністрів закордонних справ, тобто міністри закордонних справ 27 країн-членів ЄС приїхали до Києва, чи це означає, що Петер Сіарто, міністр закордонних справ Угорщини, також тут? От, ви знали про що мене запитати. Угорщина – це одна з моїх улюблених тем. Так, ну наскільки я розумію, він має тут бути. Я ще чесно так, ну повністю не продивлявся увесь список, але ну здається, що він має тут бути. Тим більше Угорщина, вона ж ну не декларує свою проросійськість як таку. Вони намагаються уникати такого позначення. Тобто ми з вами бачимо і розуміємо, що Угорщина – це сателіт Російської Федерації в Європейському Союзі. Але вони, ну, вони там себе прикриваються такими поняттями, як євроскептики. От у них там вони намагаються максимально уникати цієї прив'язки. Вони такі, нібито, що ми там підтримуємо Україну, але ну всі мають розуміти, що там треба якось домовляти, що Україна не встоїть і так далі. Вони таким скептицизмом намагаються тиснути. Я гадаю, що звісно він буде тут, як міністр закордонних справ Угорщини обов'язково. Яка його буде роль, це я гадаю, що вона не буде визначною, але думаю, що нашим дипломатам взагалі буде цікаво з ним поспілкуватись. І оця ось тенденція формулювання цієї осі євроскептиків там в певних країнах Європейського Союзу, вона, звісно, є достатньо тривожною, і над цим ми маємо працювати вже зараз, допомагаючи нашим партнерам. Але те, що ну Угорщина не може йти наперекір Європейському Союзу, це очевидно повною мірою, тому що ну вони залежні в економічному плані від ЄС дуже сильно. Тому вони нібито і ходять по цьому тонкій кризі, але не заходять занадто далеко. Ну от ми просто тут, я маю нагадати, так, нашій аудиторії в тому числі про те, що Петер Сіарто і от його шеф, прем'єр-міністр Віктор Орбан, ну давайте про Сіарто, це людина, яка відвідувала Москву, яка відвідувала Мінськ. Буквально минулого тижня з'явилася новина про те, що цей посол, там здається, жінка-посол Угорщини отримала ці вірчі грамоти від Лукашенка, і більше ніхто з європейських країн нічого подібного навіть не думає робити, але от бачимо, що мають намір грати на дві сторони. Знову, все-таки про Угорщину. Якщо це ваша улюблена тема, то буду більше вас запитувати про це. Ми бачимо, що Угорщина виступає в якості такого троянського коня в Євросоюзі, який ну працює на Росію. Вони блокували багато санкцій, в тому числі, наприклад, санкції проти очільника РПЦ Кирила Гундяєва, що було дуже дивно. Вони виторговували собі якісь преференції, вони користуються нафтопроводом «Дружба», так, російською нафтою і так далі, то як на них можуть впливати в Євросоюзі? Чи зараз просто, ну, тому що вони в Києві, то вони не зможуть відмовитися, просто сумління не дозволить? Ну, мені здається, що в Євросоюзі потрібно все ж таки прийняти реальну
реальну ситуацію, реально зрозуміти реально, що відбувається із Угорщиною, і що це є за країна, і як з нею потрібно працювати. Тому що, на моє глибоке переконання, Угорщина є такою лише боязкою версією Російської Федерації. Їх імперські настрої, вони ну нічим глобально не відрізняються від того, що є на Росії, і те, що вони намагаються робити на заході України, намагалися робити протягом останніх років, це було те ж саме, що робила Російська Федерація. Те, як вони проводили пропаганду всередині своєї країни, антиукраїнську, де вони там і ті скандали з підручниками, які багато хто може пам'ятати, де вони там в підручниках з історії виставляли Україну несуб'єктною, що ми там лише іграшка в руках Сполучених Штатів Америки і Росії і так далі. І це достатньо така тривала історія для Угорщини. Ми можемо пригадати, вони не роблять нічого нового. Вони робили це і в Другій світовій війні, коли вони були одним із найбільш таких відверто надійних і ідеологічних союзників нацистської Німеччини. Вони тримались найдовше. І так само вони не покинули ці амбіції. Це можна бачити там і Шалика того ж Орбана, де там зображена Велика Угорщина і так далі. І вони цю тему тільки підігрівають, їх імперські амбіції не вщихають. І досі у них є якісь сподівання, що все ж таки, не хоч не таке сильне, як на початку повномасштабної війни, але що вони зможуть з вигодою для себе скористатись від цієї ситуації. Я певен, що якби війна пішла не по таким сценаріям, як іде зараз, якби наші героїчні збройні сили не відбили атаку росіян, то Угорщина цілком можливо під виглядом якихось миротворців і могла б приєднатись, навіть незважаючи на своє членство в Європейському Союзі. І просто іноді потрібно визнавати ЄС, тому що це така структура, яка знаходиться дещо в періоді стагнації і досі нерозуміння усіх реалій, хоча збадірилась протягом останніх півтора року. Їм потрібно визнавати, що є країни навіть всередині їх Союзу, з якими потрібно працювати, на які потрібно тиснути, як на опонентів. Тобто з розумінням того, що так, зараз це по суті союзники, але ну це такі умовні союзники, як ви правильно зазначили, троянський кінь, який зсередини може зруйнувати увесь цей союз з його цінностями, з його амбіціями на побудову мирного суспільства, об'єднаного там економікою, простором цінностей. Перепрошую за те, що використовую це слово так часто, але це не такий фундамент Європейського Союзу. Так, так, тому хоча гадаю, сама Угорщина бути... декларує, ну не те, що Угорщина, а в сенсі їхні високопосадовці, так, декларують, що цінності в них трошечки інші, ніж у всього Європейського Союзу. І тут ми от переходимо до того, з чого почали, сенсація, шок, зрада. Це те, що дійсно відбулося в Словаччині. За результатами їхніх дострокових виборів ми бачимо, що найбільшу кількість голосів отримала партія СМЕР. Саме про неї її характеризують як проросійську. Її лідер Роберт Фіцо говорив про те, що ну в нас є на що витрачати гроші, крім того, щоб давати їх Україні. І тут, звичайно, питання в тому, чи це означає, що от у пана Орбана в Угорщині з'явився новий близький друг у вищих щаблях словацької влади. Певною мірою так. Вони разом представляють цю когорту умовно євроскептиків. Це явище не нове, воно з'явилося там до початку повномасштабного вторгнення. І воно притаманне не тільки там країнам Східної Європи, там можна було віднести з певною мірою і Великобританію в період Брекситу і нашого доброго друга Бориса Джонсона. Це такі настрої наростають. Ну, тобто євроскептики варто відносити до правого крила політичних ідеологій. Зараз така наростає певною мірою тенденція такого внутрішнього європейського націоналізму. Якщо брати Францію, то там представляє Марі Ле Пен, там в Угорщині це Орбан, в тій же Словаччині це, тільки говорили, вилетіло прізвище з голови. В Словаччині Фіцо, ви маєте на увазі? Фіцо, так. І в ряді інших країн, просто, наприклад, у Франції вони не прийшли до влади, в Угорщині прийшли, зараз в Словаччині прийшли. Є така тенденція, це, в принципі,
таке достатньо зрозуміле явище, тому що історія циклічна, але це ми про це ми можемо говорити занадто довго. Якщо спускатись до того, що ну трохи скорочувати, ну так дійсно це те об'єднання, яке безперечно відбудеться. Це неприємний для нас момент однозначно. Ми маємо ще подивитись, не поспішати подивитись, як буде сформована коаліція в Словаччині, тому що це все ж таки не буде ну там монобільшість, як в Україні, то потрібно буде цій правлячій партії з кимось все одно домовляти, вступати в коаліцію. Але дзвіночок неприємний дійсно. Хоча Словаччина не була нашим найбільшим партнером, то тим не менше вони надавали і військову підтримку Україні достатньо активно. Але я не сказав, щоб я сильно здивований. У мене є товариш, який також політолог, він навчався в Словаччині, то він зазначав, що там не такі достатньо не те, що проросійські, але ну дуже дружні настрої до Росії серед громадян. Це було ще до повномасштабного вторгнення. Не знаю, наскільки ця соціологія змінилась, але все ж таки перемога євроскептиків ну певною мірою вказує на те, що ми недостатньо, це також і наша провина частково, що ми недостатньо проводимо оцю інформаційну діяльність, тому що не завжди спрацьовує наш механізм цього певного продавлювання, іноді потрібно ще так доносити, роз'яснювати, розжовувати, тому що на Росії не сплять, вони використовують часто ці всі маніпуляції, фейки, залякування, гра зі страхами у них, це те, що виходить у них найкраще, і особливо такі невеликі країни, які не є флагманами Європейського Союзу, їм оці страхи нав'язати найлегше збурити маси, особливо там перед виборами, і тому це не дивина, звісно, що вони перемогли. Момент неприємний, але я б направду ще не назвав його катастрофічним. Потрібно буде дати час і подивитись, як будуть події розгортатися. Так, Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, ну от те саме вважає, що зарано ще стверджувати, як саме результати оцих виборів 30 вересня будуть впливати на Словаччину. Але знаєте, якщо не помиляюся, вчора в нашому ефірі від одного з експертів почув думку про те, що Україна от на початку широкомасштабного російського вторгнення була дуже здивована поведінкою Словаччини в хорошому сенсі, що от саме Словаччина була однією з, можливо, навіть першою країною, яка почала надавати на там міни, гелікоптери. Ну, ми розуміємо, що це не було в якихось шалених кількостях, тому що країна маленька і точно не готувалася до якоїсь великої війни, але саме Словаччина була тією країною, тією сусідкою, так, яка почала нам активно допомагати. А чи ви розумієте, чому так сталося? Чи це пов'язано з попереднім урядом? Чи вони також були налякані оцією російською навалою? Чи, може, у вас є припущення щодо цього? Так, дійсно, Словаччина, мабуть, нам віддала вже все, що могла. Із тих резервів, де там особливо радянських і танки, там і далі. Тут важко однозначно дати відповідь на це питання, але мені здається, що тут була певна сукупність факторів. Це і такий стан афекту, в тому числі, тому що всі були тоді шоковані, здивовані, ніхто не розумів, як реагувати. І була відсутність цих, знаєте, певних політичних інтриг, задовгих дипломатичних міркувань. Потрібно було приймати багато рішень тут і зараз, тому вони ухвалювалися таким чином. Це в тому числі було пов'язано з попереднім урядом, в тому числі було і пов'язано з певними прямими контактами, які там були налагоджені у нас дипломатичні. І, вочевидь, Словаччина там не була прогріта зсередини і попереджена про агресію Російської Федерації. Там російська пропаганда в цьому ключі, на щастя, не допрацювала. І тому такі обставини склались достатньо загрозливі. Але, повторюсь, потрібно дивитись, тому що заяви політиків перед виборами, вони завжди більш барвисті, вони завжди більш насичені якимись радикальними висловами, які часто не мають під собою реального підґрунтя, тому що не базуються просто там на якихось соціологічних опитуваннях, на темниках політтехнологів. Це таке нормальне явище. Треба буде дивитись на
на практичну роботу. Тому що навіть згадаючи Еммануеля Макрона перед виборами у Франції, то там його риторика стосовно України не була вже настільки супердружньою, і там було багато неприємних моментів для нас, тому що йому потрібно було загравати за аудиторію Марі Ле Пен, щоб перетягнути частину людей, які коливаються. І вже після виборів ситуація нормалізувалась. Тому я дав би якийсь час, подивився, як дійсно це все буде відбуватись надалі. Ну, от знаєте, якщо ми з вами пройшлися по країнах Східної Європи, то ми не можемо не згадати Польщу, у нас небагато часу залишилося, але от як би ви охарактеризували, в якій точці зараз знаходяться українсько-польські відносини після загострення, після певної деескалації, як можна їх охарактеризувати? Ну, я б сказав би, що це не найкращі наші стосунки за останні там 1.5-2 роки, але точно не найгірші навіть за останні десятиліття. У нас, в принципі, з Польщею завжди були такі стосунки, ну, непрості певними моментами. Нас об'єднує історія, і ця історія дуже часто така трагічна, як по відношенню до українців, так і до поляків. Ми вибудовуємо абсолютно нові відносини, яких у нас ще не було, а відносини рівноправних партнерів, відносини достатньо дружніх країн. І цей процес, він не буває простим. І те, що відбулось, це було неприємно, але це було достатньо закономірним явищем. Повторюсь, багато в чому спричинене саме і передвиборчою кампанією в Польщі, тому що так і в Польщі, там і в Словаччині, там насправді політична культура, вона... Якщо проводити, у нас технологічно це все розвивається і в виборчому плані значно швидше, ніж у багатьох європейських країн. Вони десь там на рівні, ну, 10-х років того, як це відбувалося і робилось в Україні. Тому, ну, це нормально. Я гадаю, що вже найближчим часом ситуація, вона вже почала стабілізовуватись ще навіть до виборів, а після виборів вона значно покращиться, повернеться в своє русло. Я не бачу тут якихось таких ключових моментів, які б дійсно стратегічно повпливали на те, щоб ці стосунки зіпсувалися. Пане Максиме, я зрозумів, ви в цьому якраз оптиміст. Дякую вам дуже за цю розмову. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.